У Національному університеті Острозька академія з 2019 року започаткують експериментальну театральну програму для магістрів з акторської майстерності та режисури «Культурологія і метатеатр». 29 жовтня про концепцію метатеатру розповідали українсько-американський режисер та педагог Олег Ліпцин, проректор з науково-педагогічної роботи Острозької академії Дмитро Шевчук, актриса театру, координатор проекту Наталка Костенко та заслужена артистка театру і кіно Катерина Кістень. Ми хочемо запрезентувати для вас новий проєкт, який наш університет робить із театральним середовищем Києва. Це презентація нової магістерської програми, це культурологія і метатеатр. Під час презентації Олег Ліпцин розповів, що метатеатр – це оригінальна інноваційна театральна модель, спрямована на впровадження нових творчих та організаційних рішень для розвитку театрального процесу в Україні. Проект має дві основні частини – освітню та театрально-продюсерську, а його методологічною основою є теорія ігрового театру, яка запропонована Михайлом Буткевичем і розроблена його послідовниками й учнями. Ігровий театр. Це така нова методологія, яка розроблена моїм вчителем Михайлом Буткевичем, режисером та видатним педагогом театральним. У 2003-му вперше була видрукована його книжка «До ігрового театру», а у 2007-му я випустив цей двотомник «До ігрового театру». І на базі цієї методології ми власне, хочемо запропонувати цю нову систему навчання. За словами організаторів, до творчої частини програми, поряд з традиційними дисциплінами акторської майстерності режисури, включені такі основні сучасні предмети, як основи відео і фотодизайну, робота з текстом на мові оригіналу, робота з простором і часом, основи композиції, основи кінематографії. Зокрема, заслужена артистка театру і кіно Катерина Кістень навчатиме студентів творчої майстерності. Артистка наголошує, що вперше матиме практику педагога. Моя роль буде як певний викладач, тобто вона буде педагогічна, але я буду більш не як теоретик, а як практик. Тобто в мене досить великий досвід роботи і в театрі, і в кіно, і з різними майстрами, і в різних техніках я працювала. Тому в мене вже такий накопичений досвід, як і розкриття енергії, і зміна масок різних персонажів. Тобто це буде досить такий об'ємний, я думаю, формат того, що ми будемо робити. Поряд із творчою частиною програми для магістрів-культурологів також читатимуть загальноосвітні дисципліни викладачі Острозької академії Дмитро Шевчук, Максим Карповець, Галина Ганділевська, Катерина Шевчук та Віталій Лебедюк. Леся Касіяненко, Олександр Бондар. Новини Острозької академії.